відіскоп. Мало побудувати, треба розуміти, що з цим робити далі. І в цьому сенсі ми, на жаль, далеко позаду цивілізованого світу. Бо ми, по-перше, зазвичай не продумуємо концепцію експлуатації до початку будівництва. Приклади нам всі відомі і у Львові, і в інших містах, де будували величезні спортивні споруди, а тепер не знаю, що з ними робити, як їх експлуатувати, бо є багато речей, які зараз не дозволяють вийти з цими спорудами на те, щоб на самоокупність, скажімо. Тому передувати будівництво має розрахунок, ідеї, як це відбувається з бізнес-об'єктами. І це теж елемент ринкових відносин, про які ми говоримо. Друга складова – ці об'єкти мають грамотно і професійно експлуатуватися. І для цього в більшості країн світу існує такий інститут, як керуючі компанії, які професійно знаються на тому, що як найбільш ефективно керувати тими чи іншими спорудами, не тільки спортивними, а й іншими. І успішно це роблять, виконуючи ті завдання, які перед ними держава ставить. Відіскоп. Спортивне відео.